Хмельницький попрощався із захисником України 41-річним Дмитром Герегою. Люблячий син та батько, хмельничанин служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Він воював на сході України та пройшов запеклі бої у Дебальцевому і Щасті. На повномасштабну війну пішов добровольцем. Його життя обірвалося під час обстрілу окупантами 13 березня Яворівського полігону. Віддати шану військовому прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі хмельничани. Особисто загиблого я не знала, але я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина віддати честь пам'яті загиблих військовослужбовців, які віддали найдорожче своє життя за те, щоб ми бачили і жили під мирним небом, щоб ми так очікували перемоги тієї довгожданої для нас. Тому намагаємося завжди прийти, коли прощаються із військовослужбовцями нашими. Проводжали героя навколішки. Захисника поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.